Новый вид искусства, с помощью которого можно не только украсить дом или офис, но и уберечь его от бед, презентовали в Национальном музее украинского народного декоративного искусства. Там состоялась первая выставка проекта «Рушарт», созданного по инициативе Ольги Богомолец. Экспонаты – старые вышитые рушники, испорченные бытом и временем. В рамках проекта их возвращают к жизни, вставляют в рамки, подбирают паспорту и расшифровывают узоры, которыми мастерицы украшали свои вышивки. Таким оберегом, говорят, можно привлечь желаемое в дом или же защитить себя и родных. В музее выставка будет проходить 2 недели, а затем ее покажут в Верховной Раде и Днепре. Виставка справляє прекрасне враження ще й тому, що Оля Богомолець, вона вміє щось так присвітити, про що ми і ніби бачили його, але не знали, що це так гарно і що це так цінно. І от вона з цих рушників придумала нове слово «рушарт». Реінкарнація. Тобто вона створила цілу філософію цього явища. Тепер, власне, ті люди, які мають вдома рушники, вони можуть звернутися в майстерню «Рушарт», які я передала свою ідею, і вони можуть зробити з старого рушника, можуть зробити рушарт, який стане прикрасою дому, прикрасою офіса.